річки, озера, ставки, заплавні луки, торфовища, болота, плавні – це водно-болотні угіддя. Всесвітній день яких відзначається цього тижня, 2 лютого. В Україні налічується 50 водно-болотних угідь міжнародного значення. З них 6 об'єктів знаходяться на території Закарпаття. Практично всі вони досить відомі. Зазвичай згадується це про озеро Синевир, про долину нарцисів, про печеру Дружба. Основним завданням щодо збереження таких об'єктів – це є утримання їх в первозданному вигляді і щонайменше забезпечити втручання антропогене на їхнє функціонування. Крім того, до цього списку входить водно-болотне угіддя Атак Боржавське, Чорне Багно, уродище Узірний, Бребенескул. Якщо брати Синевир, то воно є найбільшим природним озером українських Карпат, рідкісним, високогірним і унікальним. Входить до номінації 7 природних чудес України. За рік його відвідує понад 60 тисяч чоловік. Дані об'єкти вони досить цінні, особливо в питаннях змін клімату, і забезпечують довколишні території відповідний гідрологічний режим, допомагають при проходженні паводків утримувати надлишкову воду в літній період або осінньо-посушливі, навпаки, віддають цю воду, допомагають утримувати велику кількість пилу, а також досить цінні з огляду на утримання вуглецю. Такі території набагато більше утримують вуглецю. Такі угіддя очищують воду, природно фільтруючи її від забруднень, поглинають та зберігають дощову воду і поповнюють підземні водоносні горизонти. Є домівкою для численних тварин, птахів, комах, риб, амфібій та мікроорганізмів. Тому люди мають зберігати, а не нищити такі угіддя. На сьогоднішній день проводиться наукова, досить суттєва наукова робота щодо менеджменту долини нарцисів як водно-болотного угіддя. Особливо це почалося декілька років тому. Два моменти, два напрямки. Один із них – це влаштування додаткових перегорож на каналах, які проходять біля даного об'єкту, щоб утримувати високий рівень ґрунтових вод. А інше – це проєкт з закарпатським фермером німецького походження щодо випасання буйвола на даних територіях. Як показує практика, то ці методи допомагають відновлювати площі нарцису вузьколистого, а також сприяють до його нормальної вегетації. У цьому році Всесвітній день водно-болотних угідь відзначається під гаслом «Водно-болотні угіддя на користь людям і природі».